Вітаємо усіх, хто розпочинає ранок разом із телеканалом «Поділля Центр» в ефірі новини. У студії Надія Драганчук та Оксана Фіновська. На Хмельниччині визначили цьогорічних лауреатів обласної премії імені Тараса Шевченка. За словами начальниці управління культури, національностей та релігій облдержадміністрації Ірини Трунової, цьогоріч на відзнаку претендували шестеро кандидатів. Шляхом голосування обласну премію імені Тараса Григоровича Шевченка було присуджено Дробіту Степану Зіновійовичу, артисту обласної філармонії, і Малішу Петру Івановичу, подільському письменнику і журналісту. Дуже приємно, що фінансовий еквівалент премії з 2018 року складає 10 тисяч гривень. В попередні роки, впродовж 10 років, він коливався від 200 гривень до 1500. Зграю лебедів-шипунів щодня рятують від голодної смерті у Летичеві. Не перший рік пернаті зимують на водоймі Щедрівської ГЕС. Учні та педагоги Летичівської НВК номер 3 приносять пернатим кашу і зерно. Лебеді неполохливі і охоче дозволяють себе годувати. Тому й не замерзають. Як розповіли у Летичівській селищній громаді, в сильні морози рятувальники стежили, аби птахи не примерзли до криги, і спеціально для цього тимчасово відкрили шлюзи місцевої гідроелектростанції. До чемпіонату світу з кульової стрільби готуються хмельничани Денис Баблюк і Христина Гілевич. 16-річні спортсмени мають звання майстра спорту України і лідерують у всеукраїнському рейтингу стрілків-юніорів. Тиждень тому в складі національної команди вони дебютували на чемпіонаті Європи в Угорщині. Про здобутки хмельницьких стрілків на континентальній першості і їх підготовку до світових змагань – далі у сюжеті. 11-класник Денис Баблюк заряджає гвинтівку і цілить рухому мішень. Кульовою стрільбою він займається 4 роки, у тирі тренується 20 годин на тиждень. У цьому році спортсмен дебютував на чемпіонаті Європи і став першим в особистому заліку у вправі ГП-12, де найкраще відстріляв 30 пострілів швидкого і стільки ж повільного бігу. Коли я попав в фінал ГП-12, то перед фіналом я ні з ким не розмовляв. Ну і так і налаштувався. Спочатку я виграв, був армянина 6-0, а потім стріляв за золото і програвав Норвегу, програвав 2-0, але потім зібрався і виграв його 6-2. Першим на чемпіонаті Європи Денис Баблюк став і в командному заліку у вправах ГП-12 і ГП-11А, де спортсмени робили 20 пострілів змінного бігу. Найкращим результатом хмельничанки Христини Гілевич в особистому заліку на континентальній першості стало третє місце в праві ГП-11А. У командному заліку вона стала там другою, як і в праві ГП-12. Як і Денис Баблюк, Христина Гілевич на чемпіонаті Європи виступала вперше, каже, проаналізувала помилки і вже працює над їх виправленням. Потрібно буде частіше тренуватися, виправити свої помилки. Потрібно навчитися фіксувати приклад. Попрацювати над психологічною підготовкою Христини Гілевич перед чемпіонатом світу планує її тренер Петро Бердецький. Каже, хвилювання заважають спортсменці показати все, на що здатна. У стрілецьких здібностях Христини і Дениса, запевнив тренер, не сумнівається. Це було, в принципі, видно зразу, коли вони тільки до мене прийшли займатися, тому що Христина... Дуже їй подобалось тренуватись, змагатись, вигравати. Також і Денису. І Денис мене ще вразив і тим, що він дуже зосереджений, був завжди зібраний. Коли тренер щось пояснює, завжди уважно слухав, ніколи не відволікався, а це в стрільбі має дуже величезне значення. Чемпіонат світу з кульової стрільби запланований на вересень. За словами Петра Бардецького, туди хмельничани поїдуть, якщо на це виділять кошти. Чи поїдуть чи ні, то вже залежить від того, чи будуть винайдені кошти. Тому що змагання буде проводитися в Кореї, витрати там будуть чималі. На кожного спортсмена потрібно буде десь біля 2,5 тисяч доларів. Частково обіцяю профінансувати міністерство. Частина прийдеться, так би мовити, домовлятися з місцевою міською владою, з обласною владою. Якщо кошти будуть віднайдені, звичайно, вони поїдуть. Найближчі ж змагання для Дениса Баблюка і Христини Гілевич – чемпіонат України, запланований на квітень у Львові. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини «Поділля Центр». Наразі це остання інформація, яку встигаємо вам повідомити. Ще більше новин на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. І слідкуйте за нашими інформаційними випусками. Побачимось!